Погадаємо, що у нас прийде? Грудень прийде! Кубок ліги! Куди їде отака Шевченків край? Магічна куля не обмане. Оце м'язи, оце м'язи. Скоро року прийде мене турнір, який буде мене, мало їде в чемпіонаті. Рішили продлити нам ще чуть-чуть сезону. Ну, це таке, наскільки ми його продаємо самі собі, залежить тільки від нас. Самі розумієте, кубок з одної гри, вигравши, проходить далі, там фінал. Тобто, про що я ж хочу сказати, що права на помилку немає. Одна гра, яка повинна давати результат. Шевченко грає. Дві неділі назад ми були тут. Та ж сама команда. Що не вийшло у нас тоді? В першу чергу не вийшло забити швидкий гол. Хоча були такі два моменти. Ну, це було перше. Ці моменти були в нас перші там 10 хвилин. Потім вийшовся такий, знаєте, легкий бардак, особливо на їхній половині поля, де кожен передачі кожен хотів вивести один в один, одне касання. Так, ну що там, порядок? Ну, це майбутня організація, да? Тайна Сагі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Привіт, пацани. Привіт. Приїхали на ігру. Нема у вас бутилочки пива? Це керівний орган майбутньої організації, да? Секрети, спойлери. Команда вже відчуває, до кого треба підходити, вітатися, да? Вперше підходити тільки до нас. Тобто, да. Ну, це просто заінтригуємо поки що. Да, поки ну, не заінтригуємо, ми не скажемо, але трошки робимо і буде. Ми ще не почали. Як тільки, ми ще не починали. Ми ще не починали, але вже хай навели. По 50 хвилин. Так, тактичні. Так, пішли розглядати тактику на гру, так? Да? Запланована нарада перед грою. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих в боротьбі за свободу та незалежність України. Yeah.
Один. Так, передавай! Ну ось я в Лебедині. Два тижні назад тут же на цьому стадіоні грали ці ж команди перед останнім турі чемпіонату. Шевченків край приймав УТК. Веселий тоді вийшов матч, і багато в чому таке дежавю було на початку цього поєдинку. Попри моменти гостей, рахунок відкрили господарі, але досить швидко, опять же, дежавю гості відігралися, а далі пішло щось не так. І на даний момент от команди за моєю спиною пішли на перерву за рахунку 2-1 на користь господарів. Ну, майже впевнений, що голи в цьому матчі ще будуть. Буде весело. My friend, we are the stadium in Лебедин, Черкас Ріджен. Футбол філд. Good футбол філд. Матч Ліга Кап. УТК. Шевченків край. Ромо! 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 Ромо!
Сам, сам, сам! Виганяй! Виганяй звідти всі! Вийшли всі! Міша, блядь, стоїть нахуй на углу, блядь. Та бей сразу, блядь! Та бей, так, блядь! Та пиздец, блядь! Та йо, блядь! Виганяй звідти, звідти, пиздец, блядь! Виживай, виживай! Хорош, Ілі, хорош! Ну ось завершився поєдинок у Лебедині, 1/4 фіналу Кубка Ліги. Шевченків край приймав УТК у другому таймі. Адреналіна було не менше, а то й більше, ніж у першому таймі. Все-таки тепличники змогли відігратися і вийти вперед. Але останні хвилини були такі гойдалки, такі емоції і моменти, що ну, за це ми, власне, любимо футбол. Тепличники пройшли до півфіналу, але і Шевченків край однозначно може цю гру занести собі в актив. Рухаємося далі. Олександр Казанюк, головний тренер футбольного клубу УТК «Паланка», Луманський район. Олександр Федорович, через дві неділі назад зіграли ви тут же в Шевченковому краї матч чемпіонату. Теж була цікава, весела гра. Тоді перемогли 5-3. Сьогодні теж бойовий поєдинок. Шевченків край вигравав 2-1 десь до 60-якоїсь хвилини. Але все-таки майстерність і досвід УТК. Додавили Шевченків край 3-2. Будь ласка, про гру. В принципі, ми два тижні тому тут грали. І, ну, правду ви кажете, що гра була така безкомпромісна і цікава. І рахунок, як я казав, тоді міг бути в будь-яку сторону і 5-5, і більшим. Але, мабуть, мої хлопці не дивилися це інтерв'ю і якось трошки не налаштувалися з перших хвилин правильно на гру. Команда суперника сьогодні грала, ну, організовано в першу чергу, і тому дала такий бій. У мене тільки питання до своїх футболістів, як вони налаштовувалися і як вони реалізовували ті моменти, які в нас були. Ну, в першу чергу це налаштування на гру, і я думаю, що сьогодні воно було таке, знаєте, ну, вийдемо і зіграємо так, як хочемо. Але так не вийшло, ми добре сьогодні так, знаєте, напряглися. Обидві команди видали шикарних там 15 останніх хвилин для вболівальників з таким відкритим футболом. В принципі, я думаю, вболівальникам футбол понравився. Сподобався. Ну, а командам за те, що вони там, знаєте, дарять цю радість, велике дякую вам, командам. Ну, тому що дійсно, коли є голи, і цікаво ходити на футбол. Федорович, один з грандів обласного футболу з Кубка Ліги сьогодні вже вилетів. Це, що, можливо, знаєте, Базис програв Росаві 1-2 в Степанцях. Ваш наступний суперник, переможець матчу «Граніт», Бабани, Карбон Черкаси, ну, скажімо так, на фаворитом цієї зустрічі Карбон. Тобто знову у вас буде в півфіналі дербі, які там у вас вже далі плани, настрій на перемогу? Як на мене, дуже цікавий би був фінал між нами, але якщо ми зустрілися в півфіналі, ну, матч з однієї гри, фінал з однієї гри, переможець тільки один.
На жаль, в Кубку області ми поступилися, є можливість взяти реванш у Карбона. Ну, я думаю, що буде цікава гра. Будемо старатися прийти далі у фінал. Федорович, я від всього футбольного клубу «Шевченків край» бажаю вам перемоги взагалі в наступному матчі, взагалі в Кубку Ліги, щоб хоча б цією перемогою ви трохи скрасили те, що не взяли чемпіонство, ви срібний призер. Тобто всього найкращого вам. Дякую. Дякую вам. Рома, почну не з традиційного, не стандартного такого питання. А поділіться секретом, як ви після таких ігор лікуєте свої нерви як тренер? Ну, сьогодні не було насправді особливих нервів. Гра була чудова, а результат трошки налаштував. Ну, чесно кажучи, ми думали, буде важче. Так склалося, що результат для нас, можна сказати, майже позитивний. Закінчили сезон, закінчили його, можна сказати, достойно. Будемо відпочивати. Чому так спитав? Бо гра драматична по-футбольному, слава Богу, без травм, без нічого. І наскільки емоційна, що аж зашкалювало. Ну і лава запасних обох команд, вона була така емоційна. Тому спитав. Ну і по грі знову видовище. Це вам піднімає настрій, так розумію, чи є якісь питання, наприклад, до якоїсь ланки команди, що скільки моментів виникає? Я вже говорив, що ми пробуємо грати в футбол. Просто буває не хватає майстерності. Сьогодні ми вкотре довели, що можна грати, можна досягати результату. Нам трошки не вистачило. Ми, в принципі, задоволені з таким грандом, з командою такого рівня, з такою організацією, зіграти ну, з таким рахунком і з такою грою. Нам не соромно. Ми завершили сезон. Дякую. Рома, щиро дякую за цю гру. Супер ігра і за сезон, і побажати вашій команді, вашому колективу, особисто вам як тренеру, тільки успіхів і рухатись вперед. Дякуємо також, дякуємо ТК, що воно дозволяє нам проявити себе десь і взагалі приємно грати з такою командою, яка грає і другим дає. Дякую. Гаррет, happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you very much. You watch our football and support our team. All we wish all the best for you. Okay. Former player FC UTK, Дмитро Казанюк, and Євгеній Прудюс, and Володимир Щербина. Captain FC UTK, champions. Короче, як 2015. 2015. Champions of 2015. Happy birthday. Happy birthday, Garrett. Happy birthday to you. Goalkeeper. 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 No player, goalkeeper. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Garrett. Happy birthday to you. Evening, boys. That was really, really kind of you. Really enjoyed that. It was really nice of you. Stan, did you enjoy that happy birthday song? Say thank you, FC UTK. Say hope you're okay. Good lad. No, it was really kind of you, lads. Thank you very much. So, Igor, I don't think I've told you, but I was a goalkeeper as well. So I was glad to be introduced to your goalkeeper tonight. Really good. Thanks, lads. Бажаю здоров'я. Хочу привітати футбольний клуб УТК з завершенням сезону в чемпіонаті Черкаської області та зайнятим другим місцем в чемпіонаті. Молодці хлопці, так тримати. Головні перемоги ще попереду. Саме головне – це без травм. Хочу привітати ще Артема Короля з його такою важливою подією в житті. Друже, бажаю вам сімейного щастя, всім мирного неба. Слава Україні!